Розпочнуть кінопоказ короткометражним документально-біографічним фільмом режисера Артема Антонченка. Стрічка «Олександр Довженко. Одеський світанок» – це розповідь про перші кроки в режисерській кар'єрі Довженка. Зйомки фільму відбувалися на тій самій одеській кіностудії, де починав свою мистецьку кар'єру великий майстер. Саме в Одесі Довженко створив свої перші фільми «Сумка дипкур'єра», «Звенигора» та «Арсенал», які згодом увійшли до Золотого фонду світового кіно. Є загальноукраїнська ідея проведення Довженківського кінофестивалю, присвяченого 121-й річниці його народження. І, власне кажучи, ми з колективом подумали, що гріх, якщо ця знаменна подія обійде наш кінотеатр імені Тараса Шевченка. Ми готуємо коротеньку лекційну програму, не більше 10 хвилин, узагальнену таку характеристику діяльності Олександра Довженка. Починаючи з 17 вересня, на протязі 10 днів глядачі можуть приходити до кінотеатру і переглянути документальний збірник, який хронометраж має 88 хвилин. Також глядачам покажуть відреставровану епохальну кінокартину самого Олександра Довженка «Арсенал». Знятий у 1928 році на Одеській кінофабриці, «Арсенал» або «Січневе повстання в Києві» став одним із найскладніших та найвідоміших фільмів Довженка, прославивши режисера не лише в Радянському Союзі, а й в країнах Західної Європи та Північної Америки. Завдяки надзвичайній образності, експресивності, досконалій операторській роботі, драматургії та монтажу, «Арсенал» заслужено називають найвизначнішим зразком українського кіноавангарду. В стрічці розгортається події лютневої революції 1917 року. В Києві утворюється Центральна Рада, більшовики закликають робітничий клас до повстання, а завод «Арсенал» стає центром революційних подій. Кожного дня на протязі цих 10 днів, починаючи о 16-й годині, з мінімальною ціною квитка від 20 до 40, глядачі можуть прийти і подивитися ці стрічки. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.